Вітаю в ефірі новини Львівщини від журналістів телеканалу «Правда тут». У студії для вас працює я, Анастасія Литвин. Чим жив наш регіон впродовж доби, що минає, я розкажу вже за мить. З-поміж іншого дізнаєтеся про таке. Екстремальна мандрівка. Сотні подорожуючих електричкою. Львів-сянки щоранку змушені тіснитися всього в чотирьох вагонах. Українці стали менше продавати валюту, адже гривня не може похизуватись стабільністю. Оновити прибудинкові території. На вулиці Воговського триває капремонт внутрішніх двориків та облаштування громадського простору. У Львові на проспекті Червоної Калини роззброїли двох чоловіків. Спочатку на місце викликали патрульних, бо, за словами заявника, двоє осіб розгулювали вулицю із пістолетом. Виявилося, що там була група із шести осіб. Тоді, викликавши підмогу, правоохоронці попросили чоловіків не робити різких рухів та віддати пістолет. Але один із них був на підпитку та почав себе агресивно поводити. І так копи склали на нього протокол, а згодом правоохоронців ще раз викликали на проспект Червоної Калини. Цього разу подзвонила жінка, яка розповіла, що їй погрожує зброєю п'яний чоловік. Коли патрульні зайшли до квартири, то побачили дебошира, а також знайшли дробовик та набої. На місце викликали слідчих та експерта, який вилучив предмет. Подорож із екстримом. Щоранку на електричку Львів-Сянки очікують сотні людей. Та, як правило, пасажирам доводиться тіснитися в чотирьох вагонах, адже більше львівська залізниця в цьому напрямку не дає. Наші журналісти побачили залізничні реалії на власні очі. Чотири вагони, натовп, тиснява, не відчиняються вікна та не працюють туалети. Це не страшне реаліті-шоу, а реалії на львівській залізниці. Електричка Львів-Сянки та Львів-Мукачево здебільшого складається з чотирьох вагонів, які вміщають в собі по дві, а то й по три сотні людей. Пасажири нарікають, умов жодних, і скільки б не скаржилися, нічого не змінюється. Відтак, напередодні на станції Скнилів обурений натовп перекрив рух електропотяга в знак протесту. Богдан також був серед числа протестувальників. Чоловік часто їздить цією електричкою, та цього разу в нього, як і в решти пасажирів, увірвався терпець. Чотири вагони. Люди душилися, там то нереально було дихати. Ну, люди були вимушені. Для того, щоб то кінець кінцями вже закінчилося. Я не знаю, що вони думають. Скотину, коли возять, то відкривають вікна, якось, щоб та тварина дихала, правда? А то взагалі, то нема мови. Один вагон розрахований на 100 пасажирів, проте щодня там вміщається вдвічі більша кількість людей. Пасажири бідкаються. У спекотну погоду така подорож перетворюється на справжнє випробування. В жахливих умовах. Туалети вонючі-привонючі. То вже як їдуть діти з дітьми, сім'я їде, десь відпочивати їдуть, то можна якось десь розрощене щось зробити, провітрити, а не... А завжди така кількість людей? Так. А ви що завжди? Ви не бачили, ви прийдіть на вихідні, що тут твориться? Ви просто приходьте в суботу, побачите, в п'ятницю, що твориться, тут страшне. А що ви можете сказати? Велике задоволення отримала, я сказала, нехай взагалі знімають, або два нехай. Люди нехай бастують. Ну, от бастували недавно. Як думаєте, правильно робили? Правильно зробили. Я би їх повністю підтримую. У львівській залізниці ж переконують, наразі триває процес оновлення технічного складу. І вже незабаром додадуть нові вагони у проблемних напрямках Львів-Сянки та Львів-Мукачево. Через те, що технічно справного рухомого складу, який обслуговує приміський рух, зараз бракує, відповідно, на час ремонту тих вагонів немає можливості сформувати підмінні повний склад дві поїзди. Ми ж побували на пероні приміського вокзалу. Та після протесту на станції Скнилів, що вибухнув декілька днів тому, вранці у напрямку Львів-Сянки запустили аж 10 електровагонів, ввечері 6. Проте, як показує практика минулих років, така акція триватиме недовго. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут.
Забудувати територію довкола парку знесіння. Виконком Львівської міськради дозволив парк-готелю звести на вулиці Старознесенський житловий будинок із підземним паркінгом. Висота готелю не має перевищувати 15,5 метрів, тоді як житловий будинок може сягнути приблизно 24 метрів. А от існуючи на цій ділянці будівлі комісія наказала знести. Додам, йдеться про територію, де розташована вілла Завидовичів. Вона має історичне значення, оскільки її вважають першим у Львові будинком, який звели із цегли. Ця територія не входить в територію парку знесіння, а межує з нею. Ці містобудівні умови обмеження, містобудівний розрахунок були зроблені на підставі затвердженого детального плану і на підставі затвердженого історико містобудівного обрахунку. Всі конфліктні питання вирішені. Українці стали менше продавати валюту. В обмінниках громадяни отримують долари та євро, натомість розмінюватися на гривні не поспішають. На думку економістів, українська валюта нині не може похизуватися стабільністю, тож громадяни чекають, аби піднявся долар. Скільки ще українці притримуватимуть іноземні гроші та до яких наслідків це призведе, дізнавалися мої колеги. Притримати долари та євро і обміняти гривню на іноземні гроші. Чимало українців, що найменше пів зарплати, витрачають саме на купівлю валюти. Вважають це вигідною схемою заощадження власних фінансів. Олена до обмінників звертається не часто, усього 4 рази на рік. Каже, намагається підібрати оптимальніший період для купівлі доларів або ж євро. У нас інфляція і відповідно з кожним днем у нас курс євро росте, якщо взяти, до прикладу, євро. І, відповідно, вигідніше тримати в валюті. Фінансові експерти пояснюють, після відпочинкового сезону українці почали знову накопичувати іноземну валюту. Мовляв, так відбувається щороку. До того ж, вітчизняні гроші своєю стабільністю не втішають. І в такій ситуації це звичний спосіб поведінки наших людей і бізнесів. Зрозуміло, якщо щось відбувається незрозуміло, то тут не тільки аграрії, а всі, хто мають гривню, постараються швиденько придбати собі валюту. Ті ж, хто вже має іноземні гроші, лише притримують їх або до вигіднішого курсу, або поки не з'явиться нагальна потреба. Львів'яни через таку нестабільність також фінансово страхуються. Заощадження переводять у іноземні гроші, мовляв, у разі чого бідними точно не залишаться. Не завжди, але інколи я міняю навпаки гроші, щоб заощаджувати. За останні 2 місяці гривня скочила з 26 до 27,60. Тільки в іноземні. Економісти заспокоюють, хвилюватися, що заощадливі українці піднімуть вартість іноземної валюти, не потрібно. Адже небезпеки знецінення гривні через купівлю долара чи євро ще не було. Під впливом населення точно нема. Є одна загроза, це, власне, зумовлено тим, що уряд може перед виборами так зараз починати брати на себе додаткові або, точніше, завищені соціальні зобов'язання. Передусім це по пенсіях, так, по соціальній сфері, тому що це є велика частина виборців. І можуть піднімати мінімальну зарплату, піднімати там пенсії, відповідно під це друкувати гроші. І такі дії політиків точно не укріплять українську валюту на міжнародному ринку. Та хоч гривня і нестабільна, утім до кінця цього року різкого падіння вітчизняних грошей точно не буде. Наталя Галецька, Тетяна Витвінська, Олег Максимів, «Правда тут». Придбали автомобіль за кордоном, а у подарунок отримали букет проблем. Адже розмитнити машину не так вже й просто. Приміром, щоб отримати пільги при офіційному ввезенні автівки до України, транспорт має бути стандарту Євро-5, а рік випуску не раніше 2010-го. Як розмитнити автівку і які вимоги потрібно для цього виконати, розкажуть наші журналісти. Складне і дороговартісне розмитнення транспорту. З такою проблемою стикається кожен українець, який придбав автівку з-за кордону. Вже 2 роки Наталія ніяк не може легалізувати у нашій державі свою транзитну машину. Усе тому, що за розмитнення з неї просять аж 9 тисяч доларів. Тоді як саме авто жінка придбала за менш ніж 8 тисяч зелених. Мій чоловік готовий заплатити від 3 до 4 тисяч умовних одиниць за розмитнення нормальної машини, яка є по технічному обслуговуванні достойно їздити не тільки в Європі, і в нас у Львові, тому що вона в хорошому стані технічному. На даний час ми не в стані її розмитнити, так як розмитнення коштує більше вартості самого автомобіля.
Утім, такі дивотарифи розмитнення наклали лише на авто, які випустили до 2010 року, пояснюють у митниці. Для транспорту, який не старше 8 років і відповідає екологічному стандарту Євро-5, існують так звані пільги, тобто знижений акциз. Залежатиме його розмір від об'єму двигуна та віку автомобіля. Що старший, то дорожчий. Порахувати усе можна доволі просто. Ставка для бензинових машин – 50 євро, для дизельних – 75. От і множимо її на об'єм двигуна і на вік автомобіля. До прикладу, якщо двигун 2.0 і машині 3 роки, то акциз вийде 300 євро. Але окрім цієї суми доведеться також заплатити ПДВ, ввізне мито і платіж до пенсійного фонду. Також громадяни повинні розуміти, що при митному формі транспортних засобів обов'язково вони повинні предоставляти сертифікат відповідності. Сертифікат відповідності вони можуть отримати в органах стандартизації. Утім, наскільки швидко розмитнюватимуть автомобілі, не уточнюють. Нагадують лише, що відповідно до положень Митного кодексу, поки товар перебуває під митним контролем, будь-які фізичні зміни, будь-які зміни з взагалі товаром, а в даному випадку транспортних засобів, розуміється, як товар, без дозволу митного органу заборонені. А от активісти переконані, схема розмитнення транспорту в Україні дуже ускладнена. На митниці немає ніякої ні брошурки, чи нічогось такого, щоб людина могла собі прочитати і зрозуміти, як це проходити. Це призвело до того, що в нас фактично ринок імпорту автомобілів є монополізований юридичними особами або іншими підприємцями. І прості громадяни навряд чи зможуть самостійно пройти цю процедуру. Розмитнити машину самостійно і справді дещо складно. Тому громадянам радять звертатися за допомогою до експертів. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, «Правда тут». Оновити прибудинкові території. На вулиці Виговського триває капітальний ремонт внутрішніх двориків та облаштування громадського простору. Минулоріч тут почали встановлювати дитячі та спортивні майданчики. На облаштування нового подвір'я витратили понад 4,5 мільйони гривень. Як виглядає новий майданчик та що ще залишилося зробити, знає Наталя Галецька. Ще донедавна на місці цього затишного дворика на вулиці Виговського були старі качелі, а покриття змушувало батьків з завмиранням серця очікувати на малечу, яка тут бавилася. Христина за свою донечку перестала хвилюватися лише із появою відреконструйованого майданчика. Приходимо постійно сюди, бо в нашому районі подібних нема майданчиків. То тут дуже завжди багато дітей. Гарно. Тільки оцього покриття не було, десь недавно його зробили. Та малеча також у неабиякому захваті від дитячої зони. Бо ж тут є все – і нові качелі, і гойдалки, і пісочниці, і навіть світлофори. А якщо ж упав, то й подряпину сильну не отримаєш. Тож можна бавитися у будь-які ігри. Деколи доганялки, ну і катаємося на качелях. Місцеві кажуть, добивалися оновлення цієї ділянки доволі довго. Бо ж у міських посадовців то грошей не було, то в план забули внести цей майданчик. Залишки, скажімо, дитячих майданчиків старих, які ще, напевно, десятки років, напевно, старші за нас, з вами, ну, вони не завжди, скажімо так, безпечні для маленьких дітей. Тому тут питання не тільки гарного майданчика, гарного подвір'я. Роботи тут розпочали ще минулоріч. На майданчику встановили нові каруселі, облаштували бруковані доріжки, а у зоні для малечі постелили штучну траву. Загальна вартість реконструкції прибудинкової території на Виговського склала понад 4,5 мільйони гривень. Проектом було передбачено облаштування внутриквартальних проходів і хідників біля будинків 1, 3, 5, 7. Також облаштування нового дитячого майданчика, облаштування нового спортивного майданчика, він багатофункціональний. Також влаштовано тут 30 лавочок для відпочинку. Утім, попри задоволення мешканців та візуальну красу, проєктант мусить виправити ще чимало недоліків. Зокрема, облаштувати якісніше покриття та облагородити територію за майданчиками. Наталя Галецька, Тетяна Витвінська, Сергій Хорсун, «Правда тут». От інший майданчик, то, що біля собору Святого Юра, відкриють пізніше запланованої дати. У сквері досі тривають роботи з облаштування унікальної місцини, де зможуть одночасно перебувати до 20 дітей трьох вікових груп – від новонароджених до 12 років. У затягуванні часу комунальники звинуватили субпідрядні організації, які виготовляють дитячі атракціони, мовляв, вони відстають від графіків. Наразі тут продовжують облаштовувати покриття та пішохідні доріжки довкола. Роботи виконує підприємство
підприємство, яке у квітні виграло відповідний тендер на суму 904 тисячі гривень. Загальна ж вартість облаштування відпочинкової зони сягнула понад мільйона гривень. Нагадаю, спершу майданчик обіцяли відкрити до 1 вересня. Згодом втішно повідомили, що малеча зможе бавитися тут з 24 серпня. Вихід завжди є. Кількість залежних людей в Україні щороку лише зростає. І держава не подає пропозицій, як допомогти таким особам. Натомість небайдужі започатковують власні реабілітаційні центри, в яких на громадських засадах показують, що життя може бути чудовим і без алкоголю, наркотиків чи ігор. В одному з таких побували мої колеги. Тверезе життя – вибір сильних. Однак тим, хто зійшов з цього шляху, необхідна допомога. Врятувати людей, у яких наркотики, алкоголь або ж ігрова залежність вкрали нормальне життя, викликалися працівники ось цього реабілітаційного центру на Львівщині. Керівник установи зізнається, за таку справу взявся не випадково. Я і сам колись сталкувався з цією проблемою дуже багато років тому назад. І в мене батько був залежною людиною. І виникла ідея така допомагати витягувати людей з цієї проблеми. 10 років тому Денис зміг побороти залежності. Тепер допомагає це робити іншим. Тут для кожної людини фахівці створюють унікальну програму. Наприкінці тижня підбивають підсумки лікування і визначаються разом із пацієнтом, в якому напрямку їм рухатися далі. Та й назвати цих людей пацієнтами важко, адже їх не лікують, а психологічно мотивують. Люди різні бувають, так само, як і речовини, які вони вживають, бувають різні. І стаж вживання у кожного різний. Ну, тому проводяться співбесіди на групах, письмові роботи на різні теми вони пишуть, ну, розкривають свій момент вживання. Кожен день тут сплановують доволі ретельно. Усе для того, щоб у залежних не було й хвилинки подумати про свої спокуси. 7:30 ранку в них підйом і розписано все до самого вечора. Наразі тут одночасно можуть мешкати 16 людей. Здебільшого вони перебувають у реабілітаційному центрі від 3 до 6 місяців. Усе залежить від бажання людини. Тут діють свої внутрішні правила та рекомендації. Втім, особливістю осередку є активне дозвілля. Мешканці центру часто беруть участь у змаганнях з футболу чи боксу, влаштовують походи в гори або ж їдуть до моря. Вони мотивуються цим і хочуть якось іти далі. Так же ж мета цього заходу для того, щоб показати людині в тому, що є дуже багато прекрасного ще, окрім вживання наркотиків чи алкоголю. І ми показуємо, що є друге інакше життя. Люди, які вже пройшли свій курс реабілітації, але ще не готові повернутися до соціуму, можуть залишитися у центрі як волонтери. Одним з таких є цей чоловік. Він працював далекобійником та 20 років зловживав алкоголем та наркотиками. До реабілітаційного осередку його привело бажання зберегти сім'ю. Зараз же він своїм прикладом мотивує інших. Центр дуже мені поміг змінити свої мислення, правильно направити їх в правильне русло і залишитися тверезою і успішною в майбутньому стати людиною. За час існування центру, а це вже майже 4 роки, шанс на нове життя отримали близько 500 людей. Валерія Паненко, Олег Максимів, «Правда тут». Безкультурне здирництво. Директора Палацу культури Новояворівська затримали на хабарі. Неправомірну вигоду чоловік отримував за оренду приміщень, в яких клієнти мали частково вносити оплату на рахунок підприємства, а решту віддавати керівнику готівкою. Так, плата за користування залом на 250 місць для проведення урочистостей, семінарів, концертів та інших заходів становить понад 1500 гривень за годину. Керівника затримали саме під час отримання хабару в 10 тисяч гривень. Тепер нечистому на руку ділку загрожує до 10 років життя за ґратами. Кубок Львова із шахів у розпалі. Близько 400 спортсменів з України та за кордону приїхали на змагання до нашого міста. Минула вже половина турніру, але на учасників чекає ще багато партій. Докладніше про шаховий фестиваль розкажуть наші журналісти. Львів'янин Юрій Вовк вже здобув срібло серед найсильніших учасників Кубка Львова на турнірі А. Каже, суперники і справді були непрості. З гросмейстером з Одеси Богдановичем було досить складно. І дійсно він так дуже цікаво грав. Я не розумів, що відбувається на дошці, і фактично ледве вдалося зробити цю нічию.
Та на цьому турнірі він не зупиняється, адже шаховий кубок Львова складається з 5 подій. Юрій ще змагатиметься з міжнародними гросмейстрами. Хороші суперники, хороше змагання, і дуже добре, що цей фестиваль став дійсно фестивалем у цьому році. У всіх розуміннях цього слова, декілька змагань, прекрасно, гросмейстерський опен, все чудово. У цьому ж приміщенні разом із титулованими гросмейстрами та майстрами змагаються і початківці на турнірі Б. Ось Дарій записує програну партію, щоб потім проаналізувати її з тренером. Це вже друге змагання для нього на Кубку Львова. Першими він не дуже задоволений. Взяв 3 очка, я вважаю, що це для мене мало, і хоча б рейтинг собі підняв, і так нормально зіграв. Для спортсменів поїздка на шаховий фестиваль – уже традиція. Не здобув бажане місце минулого разу, приїжджаєш ще і знову прориваєшся на п'єдестал. Я хотіла попасти вже в призове місце цього року. Перше, друге, або третє серед дівчат. Першу партію я грала з незнайомою суперницею, а цю партію я грала з сильним суперником Келебр Датимор, він КМС і майстер. Та у марті ще буде шанс здобути не одну перемогу, адже турнір Б триватиме до 23 серпня. А от міжнародні майстри та гросмейстри мають більше часу для поєдинків. Змагатимуться аж до завершення Кубка Львова 26 серпня. Оксана Павлишин, Алла Васковська, Григорій Сюськін. Правда тут. Такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.